Навколо земельних питань порядку денного другого пленарного засідання 28-ї сесії Ужгородської міської ради точилися чималі дискусії. Найбільш гостро обговорювали депутати критичні зауваження до проєктів рішень про виділення земельних ділянок учасникам бойових дій у зоні АТО. До чого получається? Ви знайшли свого когось, хто написав пізніше заяву, йому надаєте дозвіл хлопцям, які самостійно знайшли земельну ділянку і раніше написали, відмовляєте. Що за дурняки? 80 земельних ділянок після дискусії все ж виділили ужгородцям, які захищали східні кордони країни. Дискутували депутати і про долю парку Підзамкового. Хочу також спростувати, що це є парково-заповідна зона. Тому ніякої оренди або приватизації, або викупу таких земель бути не може. Йшло питання про управління цим парком, про можливість його утримувати, розміщувати там атракціони, прибирати, доглядати за цим парком. Також суперечка розгорілася і стосовно забудови скверу на вулиці Загорській. Депутати, хай пояснять, чому замість сквера і дерев і качелі має бути наливайка, де знову будуть споювати людей, дебоширити, хуліганити, а люди не будуть готові допомогти нормально жити і спати. Після перерви депутати таки дійшли згоди щодо спірних питань. Хочу спростувати всі ці закиди в засобах масової інформації стосовно роздачі земельних ділянок в районі аеропорта, там, в районі зелених зон там, і таке інше. Цього воно безпідставно не має підстав, тому що ці заяви всі розглядаються в кінцевому випадку, вони є реалізовані в проєктах рішеннях на сесії міської ради. І вже під час розгляду комісії майже по всіх цих питаннях, які звучали знову ж таки в засобах масової інформації, вони були комісією відхилені. А ми вже просто сьогодні підтримали рішення комісії сесійно і відхилили ці проекти рішень. Це і по зелених зонах, це і по цьому ж аеропорту, і по багатьох інших питаннях. Користуючись нагодою, міський голова Ужгорода спростував і інші чутки, які ширяться у ЗМІ навколо земельних питань. В одному з коментарів було названо сьогодні там чорний вівторок, щось таке я вчора читав. Це також дурниця. Ну, було питання про зняття мораторію на виділення земельних ділянок. Знову ж таки, якщо заява така поступила, ми її повинні розглянути. Ми сьогодні розглянули, це рішення не підтримали, але у нас мораторій далі діє до моменту закінчення інвентаризації земель нашого міста. Представники мікрорайону Радванка звернулися до депутатів з проханням вирішити проблему відсутності каналізації. Тамтешніх жителів періодично підтоплює, дошкуляє болото та сморід. Стало досить модним приходити на сесії міської ради з жителями і, значить, вимагати перекривати вулиці, ставити ребром ті свої питання. Звичайно, нам треба декілька мільярдів гривень для того, щоб провести в цьому місті і зробити водовідведення і, значить, каналізацію провести і багато інших видів робіт. Ну, звичайно, ми не можемо це все зробити. По мірі коштів, які будуть в нашому міському бюджеті, ми будемо ці роботи проводити. Цього року 100 тисяч гривень з міського бюджету виділили на проектно-кошторисну документацію. За наявності коштів у наступному році мер міста обіцяв реалізувати проект каналізації у мікрорайоні Радванка. Торкнулися й інших болючих для ужгородців питань, зокрема громадського транспорту. На маршруті номер 20 функціонує 3 автобуси, це вони повністю забезпечують маршрут. 7 автобусів готуються до виїзду на маршрут номер 18. На даному етапі маємо ще зміни по маршруту 18, тобто він коригується в зв'язку з ремонтом площі Шандора Петефі. Ну, а також є основна проблема – це нестача кваліфікованих водіїв. Думаю, на наступний тиждень ми запустимо вже 3 автобуси по 18-му маршруті попередньому, десь в кінці наступного тижня. Підняли питання і компенсації пільгових перевезень. В Ужгороді 30 тисяч пенсіонерів і пільговиків. Це майже половина усіх містян, які користуються громадським транспортом. Є постанова Кабінету міністрів, щоб провести монетизацію пільг, а саме адресно цим категоріям громадян, які мають право на безкоштовний проїзд, їм адресно на їхній рахунок або на їхню картку, в якому банку вони обслуговуються, переводити кошти і таким чином компенсувати їм за їхній проїзд, вони відповідно цими картками будуть розраховуватися в автобусах, і комунальне підприємство чи приватна компанія, яка працює на тому маршруті, буде отримати за проїзд кошти. Ми повинні перерахувати на рахунки цих громадян. Вони відповідно можуть потім користуватися, значить, картками через валідатор, який ми плануємо встановити в наших автобусах. Компенсовувати з міського бюджету доведеться щомісяця приблизно 3 мільйони гривень. У рік сума сягне 36 мільйонів. Вже оголосили й переможця для випуску карток. Це Приватбанк.
відреагували і на звернення перевізників про перегляд тарифу на проїзд у громадському транспорті внаслідок 10% росту цін на пальне та інші витрати. До слова, пропозиції перевізників 7 гривень з особи, а комунального підприємства – 9. Наразі управління економіки вивчає це питання. Варто додати, на засіданні мав слово очільник патрульної поліції Юрій Марцинишин, який закликав усіх бажаючих вступати до їх лав, адже набір триває.